Всім привіт, хто мене дивиться, і хто не дивиться, їм теж привіт. Мене звати Миколай, і це відео – моя суб'єктивна рефлексія на різновиди співчуття. В основі якої лежать отримані коментарі на останнє відео та власні спостереження. Багато питань. Один корупціонер на ім'я Френсіс Бекон, якого штрафували на 40 тисяч фунтів за хабарництво, казав: «Чим гіднішою є людина, тим більшій кількості істот вона співчуває». Події останніх 3 днів сколихнули всіх, особливо Дніпро. Молодий хлопець розстріляв колег по службі. 5 вбитих, серед яких жінка-вахтер. 5 поранених, 3 дуже важких, серед яких дівчина 22 роки, котра, якщо Бог дасть, то виживе. Товариш прислав відео і фото, котрі показують картину злочину і розмову з цим солдатом. Я думаю, ви їх всі бачили. Сказати, що це зачепило, це не сказати взагалі нічого. Я перебрав всі залишені думки під відео і помітив цікаву тенденцію. Розглядати категоричні коменти, його й самого треба розстріляти, не будемо. Тому що все ясно і так, і думка людей теж зрозуміла. Хоча вона й не враховує, що зі стрілком краще працювати, тому що треба дізнатися слідству всі деталі для того, щоб уникнути подібного в майбутньому. Останні 2 перезалиті відео отримали значну увагу. Цікаві саме думки, в яких є співчуття. Мене зацікавило, що всі люди, котрі висловлювали співчуття хлопцю, ділилися на 2 групи. Перша група – це співчуття солдату та засудження його дій. Друга група – це співчуття солдату та підтримка його дій. Люди, котрі виражали співчуття хлопцю, але підтримували вчинений злочин, переважно писали коментарі російською мовою та перекладали всю провину на керівництво. Натомість глядачі, котрі співчували солдату, але засуджували дії солдата, здебільшого писали українською, пропонували розібратися в питанні, але неодмінно покарати злочинця. Звичайно, є коментарі від українців з протилежними змістами, протилежних мов, та й сама вибірка не є репрезентативною і тому подібне. Але, передивившись безліч відео по темі на ютубі, тенденція прослідковується достатньо чітко. Що це, різновиди співчуття? Прихована агресія в співчутті. Коли я проходив всілякі медкомісії, і, мабуть, більшість чоловіків, а скоро жінок, всі опинялися у психіатра, котрий точно знав про книжку DSM-5 – діагностичний посібник з психічних розладів 5-го видання. За яким відсутність співчуття, маніпулятивність, імпульсивність, зневага до правил або законів, агресія можуть вказувати на розлади психіки. Перегляньте відео там, де цей солдат, зразу після того, як його спіймали, розповідає про те, що сталося, та самі зробіть висновки, що саме підходить із ознак цьому юнакові. Майже всі коментатори, котрі перекладають всю провину на керівництво, нівелюють саму людину, скоївшу злочин, виявляючи неприховану агресію самі та відсутність здібності відрефлексувати подію розстрілу на своє оточення. Молодий хлопець, котрий на той момент відслужив 3 місяці, терпів заявлені цькування, котрі безперечно мали місце. Але мали місце максимально ці ж самі 3 місяці. На мою особисту необ'єктивну думку, вони і стали тригером до того, що хлопець з'їхав з катушок. Але чи не стало б тригером будь-що інше, коли б ця людина прийшла в робоче середовище, на завод, в офіс, де моральне цькування в тій чи іншій формі присутнє майже всюди? Тому частина провини, на мою думку, безперечно на керівництві. Але чи співставна образа хлопця з вбивством, каліцтвом десятка людей? Чи можна вважати людину нормальною, котра після 3-місячного цькування прийняла рішення саме те, котре шокувало нас всіх? Я можу сказати, що протягом дитинства сам піддавався жорсткому булінгу відносно зовнішності, але не будемо про погане. Та шукаючи причини ненависті, прийшов до висновку. Люди, котрі цькують інших, в більшій мірі самі потерпають від багатьох вад та піддаються самоїдству. Вони, будучи, м'яко кажучи, не дуже розумними, не здатні зрозуміти пагубність своїх вчинків. І вихід із негатива – це зміна оточення. Але не вбивство його, тим самим хоронення себе. Співчуття і емпатія вважаються ключовим елементом емоційного інтелекту. Вона
емпатія допомагає в спілкуванні і допомагає знайти мову з різними людьми. Френсіс Бекон, окрім того, що був хабарником, і донині є іконою філософії. Саме він запропонував метод наукового пізнання, котрий, на мій погляд, міг би попередити багато необдуманих вчинків, в основі якої лежить висновок від отриманих фактів для створення деякої гіпотези з подальшим експериментом для підтримки, спростування або підтвердження цієї гіпотези. Щось мені підказує, що нормальна людина повинна мати здібність до подібних пошуків виходу із ситуації. Поруч з цим її психіка не повинна ламатися від першого натиску нестерпної легкості буття. Все вказує на те, що провина колективна, але на спусковий гачок натискала конкретна людина. Френсіс Бекон багато чого за своє життя сказав, але деякі речі досить цікаві в контексті того, що сталося. Потворні люди зазвичай мстять іншим за жарти, котрі з ними зіграла природа. Треба бути добрішим. Мені іскренне жаль тих людей, яким я причинив боль своїм поступкам. Я винен і повністю осознаю свою вину. Мне тяжело вспоминать то время, 26-27 число ночью. Мое единственное желание – это не отправлять меня на гауптвахту, а в следственный изолятор.